У Корецькому районі чоловік спочатку жорстоко побив, а потім зарізав свою дружину. Без матері залишилося троє дітей. Про смерть 34-річної жительки села Дивень до поліції повідомили медики близько 21 години у неділю. Правоохоронці з'ясували, що під час сімейної сварки на ґрунті ревнощів, підігрітий алкоголем, 49-річний чоловік почав руками та ногами гамселити дружину. Діти, які у той час перебували із подружжям, побігли за допомогою до сусідів, які викликали швидку медичну допомогу. Втім, медики лише констатували смерть жінки. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили на тілі потерпілої кілька ножових поранень. Чоловіка раніше притягували до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів у сфері незаконного обігу наркотиків та за крадіжку. У подружжя залишилося троє малолітніх дітей – 8, 7 та 4 років, які наразі перебувають у родичів. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.